Добрий вечір, в ефірі «Тема дня». Пайовики житлового комплексу «Рівненська брама», які заплатили за вартість квартир у новобудові, на початку червня пікетували сесію Рівненської міської ради. Сьогодні люди зустрічалися із міським головою Володимиром Хомком. Багатоповерхівку забудовник «Хмельницька компанія» обіцяла здати у червні 2016 року. Однак зараз на будівельному майданчику тиша. Люди вимагають від влади конкретних дій і втручання у ситуацію. Отож, хто винен і чи реально має міська влада вплив на забудовника та який вихід? Про це будемо сьогодні говорити із гостями студії, а це заступник міського голови Рівного Віталій Герман та пайовик Рівненської міської брами Вікторія Калинчук. Доброго вечора вам. Добрий вечір. І перш ніж розпочати розмову, пропоную переглянути сюжет. Це житловий комплекс «Рівненська брама». Його хмельницький забудовник обіцяв здати ще рік тому, однак роботи наразі припинені. Не дочекавшись обіцяного, люди вирішили захищати свої права. На цих кадрах, відзнятих колегами з Хмельницького, пайовики «Рівненської брами» пікетують офіс компанії-забудовника. Скільки можна обманювати простих людей, які тяжко працюють? Юбісі, віддай житло! Юбісі, віддай житло! Наступного дня близько сотні людей, які вклали свої гроші у будівництво Рівненської брами на розі вулиць Гагаріна та Костромської, зібралися під стінами сесійної зали у Рівному. Ми купили квартиру на Рівненській брамі. Вона мала здатися, лично моя квартира, у червні рік назад, тобто в 17-му році. Пройшло вже рік, як було між 10-11 повітря, так і залишилося. Ви заплатили повністю? Так. Да. Я свою квартиру вже 2 роки чекаю. Весь час живу на зйомних, нас кормлять обіцянками, що це буде через 2 тижні, через місяць, і візи нині там. Пайовики житлового комплексу вважають, що відповідальність за долю будівництва лежить і на міській владі, яка надала землю в оренду. Ми вважаємо, що місто є замовником побудови Рівненської брами, саме місто. Тому що все це, земля, на якій будується Рівненська брама, вона була надана забудовнику Хмельницькому UBC згідно договору оренди. Відповідно, на нашу думку, місто і відповідає за це. Якщо б забудовник на аукціоні цю землю купив, то відповідно місто, можливо, і не відповідало за дії. Якщо 20 років тому назад, чи 25, я міг би, чи той, хто сидів в цьому кріслі, міг би так от раз і знести, щось зробити, не та держава. Ми можемо робити лише те, що в межах чинного законодавства. Я кіоск зношу, по року сужусь. Основною причиною це дійсно є конфлікт між забудовниками. Там дійсно, я так думаю, що без криміналу не обійдеться. За моєю інформацією, я знаю, що ви прийдете говорити, сьогодні з ними говорив по дорозі, як їхав в Рівне, 2 під'їзди буде реально шанс здати, все інше я навіть не можу вас заспокоїти. На сесії депутати одностайно підтримали рішення створити тимчасову контрольну комісію, куди включили і представників пайовиків. На її засіданні вирішили знайти усіх власників квартир та з'ясувати, чи не були продані квадратні метри по декілька разів різним людям. Є інформація, що кожен з забудовників, а там їх є там 3, продавав квартири сам по собі. І є такий ризик, що квартири деякі продані по декілька разів. Здачі не буде до того часу, поки ми не визначимо, скільки насправді є пайовиків. Пайовик, якого ми не знаємо, в нашому чаті його немає, в наших реєстрах його немає, він подає на визнання майнових справ, одночасно на 11 квартир. І серед тих 11 квартир попадає... 11 чи не 9? Я не буду стверджувати. Близько 10 квартир. Вже проплачені по банку. Наплатка вже є. Так, і це вже зараз судді, воно вже півроку, це все справа йде. Зі слів директора кооперативу, аби добудувати комплекс, забудовники планують запросити інвестора. Нині хочуть здати в експлуатацію хоча б перші 2 секції. Перші-другі секції домовилися все ж таки, що ми їх здаємо. Місто так теж думає, що піде на деякі поступки. Генпідрядник залишається на місці для здачі цих секцій. Конкретні терміни, коли пайовики Рівненської брами отримують свої квартири, ніхто не називає. Коментувати ситуацію директор компанії-забудовника відмовився. З
Світлана Сабанюк, Роман Свирида, Анастасія Бачук, Ігор Прокопчук, Сергій Сав та Людмила Ястремська. Тема дня «ЮА Рівне». Отож, пані Вікторія, пропоную розпочати із вас. Скажіть, будь ласка, як ви стали пайовиком, чи підписували договір і на яких умовах? Сталося так, що в 2016 році ми шукали для себе житло, квартиру, і зупинилися на Рівненській брамі, так як пропозиція, комплектація квартир була досить такою привабливою, ціни були адекватними, і все будувалося, тобто коли проїжджаєш повз будівництва, ти бачиш, що все, робота кипить. Ми довірилися цій компанії, також ми дізнавалися, моніторили саме репутацію цієї компанії. На той час ніяких таких моментів, які могли би нас застерегти, насторожити, так, їх не було. Так ми придбали, ми підписали договір пайової участі, це було 15 квітня 2016 року. На момент підписання договору в нас стояли терміни здачі нашої секції, це був червень, кінець червня, 30 червня 2016 року. Потім з'явилася інформація, що трішки вони не встигають, якісь там певні моменти. До кінця вересня. Ви проплатили за житло 100%. Так, 100% також плата. Всі пайовики чи не всі одинаково проплатили? Там справа така досить, скажімо, крихка в плані проплат, тому що так, дуже багато пайовиків є проплата 100%, але є ті квартири, які, я не можу стверджувати це на 100%, але є інформація, що є просто квартири, які UBC, тобто є люди, які, скажімо так, тобто проплачували якусь невелику частину, там 10% від вартості квартири. Тобто не всі одинаково 100% платили? Так. Наразі дякую. Пане Віталію, коли, кому і на яких умовах міська влада давала в оренду землю? І ще в 2007 році була підписана інвестиційна угода на підставі рішення депутатської інвестиційної комісії, ще при колишньому мері міста Рівного Чайкові. У 2013 році там відбулися певні зміни, тому що законодавство змінилося, там стосувалося пайової участі. Раніше передбачалося, що інвестор віддає для міста квартири готові, а зараз він сплачує пайову участь для розвитку інженерно-транспортної інфраструктури міста. Тому ця вся історія почалася ще в 2007 році. І угода інвестиційна управлінням капітального будівництва міськвиконкому підписана не лише з цією компанією, а й з Реноме Євробуд. Там дві компанії було. Як ми бачимо на сьогоднішній день, спектрум практично весь уже побудований. Люди отримали квартири і всі щасливі, гарний благоустрій. В даному випадку будівництво Рівненської брами затягнулося. На це є об'єктивні причини. Виникли непорозуміння між інвесторами. На сьогодні виник такий цивільно-правовий спір між долівиками, які вносили готівку в касу для інвестора. Тому сьогодні міський голова провів нараду і було прийнято рішення таке, що ініціативна група опрацьовує це питання і рекомендації. Міська влада готова піти на... міська влада не може просто спостерігати за цією ситуацією. Було прийнято рішення, що міський голова зустрінеться, здається, 15 липня, так? Назначена повторна зустріч, а в кінці травня цього року на сесії міської ради було прийнято рішення про створення депутатської комісії з цього питання. Голова комісії Ігор Ковалець, і на сьогоднішній день працює ця комісія, вона повинна разом із представниками інвесторів перевірити цей об'єкт і надати рекомендації, що робити далі виконавчим органам міської ради. Які повноваження має ця комісія? Як вона може вплинути на забудовника? Як може вплинути? На сьогоднішній день ця земельна ділянка знаходиться в комунальній власності міста Рівного. Так. Земельна ділянка надана для управління капітального будівництва міськвиконкому ще тоді, в 2000-х роках. На початку 2000-х і на сьогоднішній день виникла така ситуація, що працює депутатська комісія, будуть відповідні рекомендації і висновки, і тоді будемо дивитися. Міський голова у сюжеті говорить про
кримінал, про кримінальну складову, яка є в цій ситуації. Про що йдеться? Я так зрозумів, що на сьогоднішній день є випадки, коли одна квартира, вона продана декілька разів. Так, принаймні, стверджують сьогодні були моменти. Прошу, пані Вікторія, я знаю, що сьогодні навіть був, чи мав бути суд, чи відбувся цей суд, де людина заявляла права на понад 10 квартир, якщо я не помиляюсь. Так, там розкажіть було, про це, будь ласка. Там було 11 квартир, я одна людина, я не буду переходити на особистості, 11 квартир. І разом от в цій кількості 11 квартир, дві квартири потрапили до тої кількості, до того переліку, дві квартири, які люди купували, тобто проплата 100% по банку, але на цю квартиру, на цих дві квартири є два власника, тобто одна людина, в якої є касовий ордер там на досить велику суму, там більше 10 мільйонів, а це вже йде порушення касової дисципліни, як мінімум. От, але цей конфлікт вирішено, цю ситуацію, ну, тобто, дійшли згоди, і ця людина, яка подавала на визнання цих 11 квартир, суму оцих двох, вона знялася, тобто, там дійшли згоди. Це рівнянин і, також? Так. Зрозуміло, ви були у складі тієї команди, яка їздила до забудовника у місто Хмельницький. Так. Вам вдалося зустрітися з ним? Нам вдалося зустрітися лише з юристом, тому що на даний момент, на той момент, коли ми поїхали до Хмельницького, наших забудовників двох, їх не було там, вони були в Рівному. Вони вирішували якісь тут питання на рахунок Рівненської брами. Ми зустрічалися з їхнім юристом, хоча спочатку, коли ми прийшли на офіс, тобто склалося так, що там просто були зачинені двері. Але довгими зусиллями, стукомо двері, телефонними дзвінками, ми все-таки, нам вдалося поспілкуватися. Нам пояснили, що так, заручники ситуації і вони з однієї сторони, тому що конфлікт пішов між двома засновниками цієї компанії. Ну, тобто, нас заспокоїли, сказали, що так, все буде добре, потрібно зачекати. В принципі, компанії чимось суміжні, там одні і ті ж власники, так, які між собою не можуть порозумітися. Пане Віталію, на вашу думку, наскільки це здорова ситуація, наскільки насправді тут все прозоро? Ну, нам важко, для міської влади важко коментувати, що там відбулося. Якщо є ознаки злочину, то повинні реагувати правоохоронні органи. Правильно міський голова відмітив, що міська влада може допомогти лише у законний спосіб. Самоправства тут не може бути ніякого. Зрозуміло. Ми намагалися сьогодні також зв'язатися із власниками, із співвласниками будівництва, однак спочатку нам пообіцяли, що прокоментують цю ситуацію. Ми запрошували і на ефір представників, однак і ситуацію не прокоментували, і на ефір також ніхто не з'явився. Пане Віталію, водночас управління капітального будівництва було замовником цього будівництва. І є замовником цього будівництва. Наскільки от ви можете впливати на дану ситуацію? На сесії люди звернулися вперше, я так розумію, це було перше звернення до міської ради. З того часу, чи намагалися, принаймні, представники міської влади зв'язатися із кимось із забудовників і провести якийсь діалог чи зустріч? І ще до того, як мешканці, вірніше, власники квартир майбутні звернулися до міської ради, ми провели декілька робочих зустрічей, нарад відбувалися зустрічі. Вже після звернення до міської ради, міська рада своїм рішенням створила депутатську комісію, яка на сьогоднішній день працює і не завершила роботу. Тому, на мою думку, рано давати якісь коментарі чи висновки. Завершиться робота комісії, будуть якісь рекомендації, пропозиції. Коли вона має завершитися? Який термін? По мірі того, як вивчиться питання, зараз вони працюють із представниками інвесторів. Як ми бачили в минулому сюжеті, працюють, є якась дискусія, перевіряються якісь документи. Тому опрацюються матеріали, і тоді будуть робитися якісь висновки. Пані Вікторія, як вам пояснюють, чому зупинено заморожене будівництво? Ну, там ситуація такого характеру. Там пішли конфліктні моменти з засновниками між собою, вони не можуть визначитися, тому що одні говорять, той гроші забрав, той говорить, ні, я не брав, ти взагалі тут я ні в чому не винен.
І оце, напевно, скоріше за все посприяло. Хоча були моменти на той період, коли нам телефонували, ми жили в Києві, ми приїжджали проплатити оці лишні квадратні метри, нас запевняли, що ось ще 2 тижні буде здача, тому треба швиденько все, нам навіть техпаспорти показували, тобто це така була перша, ну, перша версія, звірити помилки і так далі. А потім виявилося, тобто проходить певний час зазначений, нічого не відбувається, здача не відбувається, і потім після якогось там періоду часу виявляється, що навіть комунікації до будинку не підведено, тобто немає ні газу, ні води, ні світло, яким чином він взагалі мав здаватися через 2 тижні, тобто це, ну, це залишається для нас таким, знаєте, таємним секретом. Тобто на сьогоднішній день… Я попрошу наших режисерів показати нам, власне, сайт Рівненської брами, де з однієї сторони ці квартири ще продовжують продаватися в різних секціях, з іншої сторони уже будівництво припинено. Ось, будь ласка, ми бачимо ці кадри із сайту, там нижче і мають бути, власне, квартири, які, яке планування квартири, умови, як придбати квартиру. І, тобто, ніде на сайті офіційно не вказано, яка зараз ситуація, що зараз є. Є якісь проблеми, і я так розумію, що людей певним чином все ж таки надалі продовжують заманювати, щоб люди купували це житло. Як би ви, пане Віталію, прокоментували цю ситуацію? Я чому говорю? Тому що це мені дуже нагадує ситуацію із золотою підковою, де вже люди десятиліттями проплатили також 100% вартість свого житла, і я знаю, що цей будинок так і не завершений. Чи не повториться тут ця ситуація? Дійсно так, користуючись нагодою, хочу повідомити, що рівняни і гості міста, вони повинні пам'ятати про те, що інвестуючи свої кошти у майнові права на квартири, тобто вложуючи кошти в об'єкт, який щойно будується, вони завжди ризикують. Дуже добре, коли виявляється будівельна компанія, яка має гарне ім'я і репутацію, для прикладу. Ну, тут у нас була репутація. Репутація, так. Звичайно, але це ж бізнес. Було добре, а виникли якісь фінансові труднощі, можливо, тимчасові, і на сьогодні маємо таку ситуацію. Сподіваюся, що вона вирішиться, і люди все ж таки отримують ці квартири, тому що, очевидно, компанія будує за рахунок надходження цих коштів. Немає коштів, нема за що далі рухатися. Але тут закономірне питання, реклама. Чому так. Люди мають ставати заручниками? Я зрозумів. Тому якщо є на сьогоднішній день, є замовник будівництва, УКБ міськвиконкому, є інвестори, аж 2, Євробуд, нема питань. Все будується, здається в експлуатацію. В даному випадку люди, так би мовити, спокусилися на ціну. Вона була дешевша, очевидно, чим в Спектрума, в Реноме. Люди пішли туди. Як вийти з ситуації? Буде працювати депутатська комісія, дасть висновки, будемо збиратися і думати. Міський голова сьогодні на зустрічі заявив, що він готовий підписати документи, якщо вони будуть відповідати вимогам чинного законодавства. Якщо УКБ сьогодні розірве угоду, то люди взагалі залишаться без нічого. Розумієте, їх уже нічого до того об'єкта не буде прив'язувати. Тому сьогодні була нарада, було багато представників, інвесторів, і все ж таки прийнято рішення таке, ще шляхом переговорів владнати цю ситуацію і повторно зібратися 15 липня. Але переговори з ким мають бути? Міської влади з пайовиками? Чи все ж таки ви будете зустрічатися влади з інвесторами? Звичайно, будемо зустрічатися. Ми із ними і до того зустрічалися, проводили відповідну роботу. В нас вже були готові документи на здачу 2 під'їздів в експлуатацію. Генпідрядник з об'єктивних причин, знову ж таки, відмовився підписувати акт готовності до прийняття, тому що не завершені певні види робіт. Розумієте? Зараз… Я так розумію, світло, так. Вода, про які говорить світло... пан. Та, ще деякі питання там є по ліфту, наскільки мені відомо. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день здати об'єкт в експлуатацію, він повинен відповідати вимогам державних будівельних норм і забезпечувати нормальну експлуатацію. Коли це допускається лише в зимовий, весняний період, коли не можна виконати роботи із благоустрою території. Тому зараз будемо чекати на рішення депутатської комісії, і за цей період, можливо, щось зміниться. Пані Вікторія, відповідно до договорів, які підписані між, власне, пайовиками і компанією, чи є люди власниками житла, квартир, зокрема? Є власниками житла.
є власниками житла. Тобто так, вони там чітко прописано, що ну, якщо людина, яка, скажімо, купила квартиру, в неї є договір на пайову участь, тобто вона фактично вже є власником того житла. Питання тільки лишається в тому, коли те житло буде. Чого ви чекаєте від влади? Зараз у нас проводяться такі, так, правда, переговори з Володимиром Євгеновичем, з нашими інвесторами, тобто забудовниками. Начебто зараз знайшли якісь ниточки якихось переговорів, зараз вони йдуть на контакт. Тобто надіємося на те, що все-таки тут просто перше питання в тому, що конфлікт саме краще було би вирішити, скажімо, знаєте, таким мирним шляхом, тому що не хочеться оцих дій ніяких. Люди готові і на немирні? А люди готові, чесно, люди готові і на немирні. Люди готові вже їхати і в Київ, і куди тільки, і тобто консультуються із юристами і так далі. Тому що дуже багато сімей, це більше 300, вони заручники ситуації. Вони з дітками по орендованих квартирах. Не у всіх є прибутки такі, які дозволяють оплачувати ту квартиру. Тобто це насправді така велика проблема, і хотілося б її владнати якомога швидше. І все-таки ми надіємося, що шляхом перемовин з владою, з нашим міським головою, з пайовиками і з нашими забудовниками, все-таки це замкнуте коло, воно якось... Пані Вікторія, якщо я не помиляюсь, ви юрист за освітою, з юридичної точки зору. Ні, я не юрист. Не юрист, тоді я перепрошую. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, як насправді можна вирішити цей конфлікт? Що ви можете порадити людям? Що ви можете гарантувати з боку міської влади, від якої, власне, люди і чекають допомоги? Міська влада готова допомагати, і сьогодні міський голова про це повідомив на зустрічі з інвесторами. Ми чекаємо на пропозиції інвесторів і сідаємо за стіл переговорів разом із забудовниками, і тоді будуть прийматися рішення, але вони повинні прийматися відповідно до закону. На сьогоднішній день будь-яких порушень з боку міської влади, зі сторони, вірніше, немає ніяких. Є певні суперечки, які виникли між інвестором і дольовиками, розумієте? І я хотів би наголосити увагу, що на сьогоднішній день ці люди, які вклали гроші, вони не є власниками квартир. В них виникли лише майнові права на ці квартири. А власниками квартир вони стануть тоді, коли цей житловий будинок здасться в експлуатацію, і вони оформлять свої права в єдиному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Міська влада буде до кінця з людьми разом. Я кажу, я згадала золоту підку, ви так і не сказали мені ні слова. Все ж таки, чи там буде вирішено, от, власне, ту ж саму проблему, яка тут? Ну, сподіваюсь, буде, звичайно. Якщо буде підтримка депутатського корпусу міської ради, а на сьогоднішній день вона є, ми створили депутатську комісію, яка вивчить це питання і внесе рекомендації. Я працюю на посаді заступника міського голови в виконавчих органах міської ради. У нас є ще представницький орган, який приймає рішення, які для нас є обов'язковими для виконання. Тому я вам дякую. Прийнято рішення про створення комісії, комісія працює, і я сподіваюся, що все буде добре. Насправді будемо сподіватися, що ця історія буде мати щасливий кінець. Да, спасибі, що прийшли в студію. Час вичерпано. До людей хочу звернутися. Просто будьте пильними, коли підписуєте будь-які документи. Це була програма «Тема дня». До побачення.